За процесуальне керівництво галузевого відділу прокуратури області, слідчими слідчого управління Національної поліції України у співпраці з управлінням захисту економіки, департаменту захисту економіки Національної поліції України, задокументовано факт вимагання та одержання неправомірної вигоди заступником директора Хмельницького базового медичного коледжу. Наразі правопорушниця затримана в порядку 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо оголошення вказаних особ підозри, також вирішення питання про застосування спільного заходу. Вказана кваліфікація, це частина 3 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України, містить позбавлення волі строком від 3 до 8 років з конфіскацією майна.